Обікрали поліцію, а точніше заступника керівника національної поліції Фасевича. Підтоптаний службовий позашляховик «Лексус» 2004 року, вочевидь, був припаркований під багатоквартирним будинком на Софії Борчагівці. Сталося це, щоправда, аж 11 серпня, але заяву в поліцію про викрадення дорогої службової іномарки надійшли лише 16-го. У самій поліції цю інформацію підтвердили. Голова Нацполіції Сергій Князів повідомив, що на розшук позашляховика орієнтовано поліційні підрозділи, як це передбачено під час розшуку інших викрадених транспортних засобів. Також Князів гарантував, що джип знайдуть. На розшук машини орієнтовано особовий склад Київської області та прилеглих регіонів, як це відбувається зазвичай під час викрадення автомобілів. Гарантую, що знайдемо.